І всім привіт, друзі! З вами я, GoosterSide. І сьогодні, друзі, ми разом з вами будемо далі проходити сюжет історії в Mortal Kombat 1 або ж Mortal Kombat 12. І сьогодні буде 10 глава, як ми проходимо 10 главу Залі Мей. І тому перед початком відео не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. А так, друзі, ми починаємо. Ну і Лю Канг телепортувався в нижній мір і хоче договоритися з Сіндел, щоб вона перейшла на його бік. Бо тим більше, як я замітив, крім Саб-Зіро, ще й генерал Шоу приєднався до Шансунга. Так що, походу, буде війна Лю Канга проти Шансунга. Ми будемо бачити, що все буде. Ну і зараз Лі Мей з Лю Кангом їдять до принцеси Сіндел. Точніше, до королеви Сіндел. Хтось карету зупинив. О, от і армія цих воїнів. О, ну йдуть Мотаро, як я замітив, з Рейком. Ну, от і так тоді виходить. Рейко з Мотаро вбивають їхніх воїнів. В атаку! Так, тримай, Рейко. О, вже нормально, комбо за Лі Мей. Ну, Лі Мей проти Рейко. У нас у Лі Мей є помічник Лю Кан, а у Рейко є помічник Мотаро. Ну і зараз пошкодують вони оба, що прийшли нам дорогу разом із їхніми воїнами. Давай, Лю Кан. Дякую.
Оу, Рейко, успокойся своїми сюрикенами, блін. Так, блін, вони можуть мені фотоблоу зробити. А цікаво, Залюканга зможе зробити фотоблоу чи ні? О, дякую. Готово. Ну і зараз ще другий раунд. Так уже трохи ліпше. О, нормально. Рейко, ти лиш трохи тут тихо будь. Спокійся. І розумієш, ти хочеш нас зупинити, але не занадто нас так, блін, бити жорстко. Блін, Алімей непоганий. Вона непогана, чесно. Ой-ой-ой-ой-ой. Тільки не це, я вас прошу. Ууу, слава Богу. Що, не вийшло фотоблоу зробити? Так. Готово! Так, їх чекає суд. Я вам також сказав скоріше їхати, віце, поки ще не пізно. От і Лімей з Люкангом. Ну і тепер почався бій Лімей з Люкангом проти Тані з Каміліоною. Ну і, в принципі, ми собі оба спокійно йшли. Ніхто нас не трогав, в принципі. Ну і тут вмішалися Таня з Каміліоною, і нас, коротше, не пускають до королеви Сінделу. Ну і зараз ми з ними розберемося, і ми собі далі підемо вже до неї. Thank you.
Ну і тепер Лі Мей з Лю Кангом проти Кітани з Таню. Ну і в принципі ми собі пішли вже вільно до Королеви Сінделі, і там була Міліна і Кітана. І коротше ми Таню тримали, але вона коротше вирішила сопротивлятися і вдарила Лі Мей, і тут вже почалось битва, і якраз першою на нас вже Кітана пішла. Ну і в принципі зараз Кітана б'ється з нами, та й будемо бачити, що далі буде. Ну і все, я думаю, остання битва Лі Мей з Лю Кангом проти Міліни. Ну і в принципі, далі вже після того, як ми перемогли Кітану, до нас пішла проти нас, точніше, Міліна. І якраз в цей момент вона перетворилася в таркатанця знову. Ну і тепер чуть свою маму Сіндел не вбила.
Ну, якраз Лімей врятував, так скажемо, Сіндел. Ну і зараз ми б'ємося проти Лімей, та й думаю, зараз все заспокоїться, якщо, звісно, буде все нормально.